Доброго ранку, 7:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, на автодорозі Стрий-Знам'янка сталася одна дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди в цій пригоді не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 50 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора і телефонні розмови за кермом. Серед порушень – непристібнені ремні паси безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння, ще одного на автодорозі Стрий-Знам'янка. На службу 102 викликали 74 рази. Містяни скаржилися на галас вночі, пиятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. Троє дітей народилося за минулу добу в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. За її словами, народилося двоє хлопчиків та одна дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 300 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Червонокнижні орхідеї цвітуть у Національному природному парку «Мале Полісся» поблизу Ізяслава. Їхня наукова назва – корочка чимирникоподібна. Ця квітка – представниця рідкісного виду родини орхідних. На цю квітку ми натрапили в гущині гідрологічного заказника місцевого значення із назвою «Гнилий ріг». У Національному природному парку «Мале Полісся», каже його старший науковий співробітник Наталія Кратасюк, росте кілька видів орхідей. Вона дійсно є унікальною, надзвичайною, взагалі всі орхідні, а в нас їх зростає 7 видів на території парку, вони є всі надзвичайними квітами. В основному зростає на Поліссі, в Карпатському регіоні, також зустрічається на території Гірського Криму. Зі слів Наталії Кратасюк, чіпати дикорослу орхідею не можна. За зірвану чи понівечену квітку, занесену до Червоної книги України, за статтею 90 передбачається штраф від 12 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією рослин, а для посадових осіб – від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Рослини, які занесені до Червоної книги, а також рослини, які занесені до європейських червоних списків, це рослини, які знаходяться під охороною. Зривати ні в якому разі ці рослини не можна, звичайно, для того, щоб зберегти сталість популяції цих рослин, зберегти їх для майбутніх поколінь. У Національному природному парку «Мале Полісся», каже Наталія Кратасюк, ростуть 23 червонокнижні види рослин. Зараз ви бачите росичку круглолисту, хижу рослину, яка харчується дрібними комахами, і ця рослина, яка зростає у воді, хижак. Це рідкісний також червонокнижний пухирник, він живиться дрібними річковими молюсками і іншими тваринами. А реліктова рослина із назвою «зелениця» сплюснута дожила до 21 століття з льодовикового періоду, каже Наталія Кратасюк. Стосовно тварин, то занесених до Червоної книги України, на території парку мешкає 56 видів – савці, комахи, птахи та інші представники фауни. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!